Зима близько. Вже цього тижня в Україні буде до 18 градусів морозу. Про значне похолодання попередили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Циклону чекають із середи. Із собою він принесе холод, ожеледицю та хуртовини на сході і півдні. У центральних і західних областях великих снігопадів не очікують, але холодно буде всюди. І чим ближче до вихідних, тим буде морозніше. У ніч проти суботи прогнозують мінус 18.